Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні ми хочемо поговорити про те, чому не варто економити на розхідниках, зокрема на електролітах для оксиметра. Для вимірювання вмісту розчиненого кисню в воді зазвичай використовують ось такі приводи – оксиметри, в яких є оксиметрична комірка. Вона містить в собі два різних метали. Туди наливається спеціальний електроліт і закривається мембраною. Через цю мембрану з вимірюваної води кисень проникає у внутрішній електроліт, там вступає в електрохімічну реакцію і таким чином вимірюється його кількість. Оксиметри поставляються від виробника із рідним електролітом, тобто мембрани поставляються зазвичай в сухому вигляді, ось так. І при збиранні оксиметра необхідно залити сюди електроліт. Електроліт під час роботи забруднюється та витрачається хімічно. В деяких моделях електродів також один з металів на електроді може потихеньку хімічно витрачатися. Але переважно такі моделі на українському ринку не представлені, витрачається лише електроліт. Тому електроліт треба періодично замінювати. І коли він закінчується, очевидно, потрібно докупити новий. Одного разу до нас на сервіс звернувся клієнт з повідомленням, що оксиметр, який він раніше в нас придбав, не калібрується. І надіслав оксиметр на сервісне обслуговування. Ми його розібрали і побачили ось це. Один з металів повністю зник аж до пластмасового стрижня, на який був нанесений. Тобто таке враження, що цей метал в чомусь розчинився. Для порівняння ми покажемо, як має виглядати новий електрод, який ще не використовували. Ось металічне покриття поверх пластику, ізолятор і ось тут ще один метал. І ось це металічне покриття в клієнта повністю відсутнє. Ми жартома спитали клієнта, чи бува він туди залив не акумуляторний електроліт. І були дуже здивовані, коли він відповів, ну так, а який іще? Тобто є люди, які чули слово електроліт лише в контексті електроліту для акумуляторів, тобто 40% приблизно сірчаної кислоти, яку він туди, власне, і залив, замість того, щоб докупити рідний електроліт або його аналог. І вона йому, власне, метали розчинила. В залежності від того, який саме це оксиметр, із яких саме металів або сплавів зроблені ось ці два електроди, чим саме вони вкриті. Хімічний склад електролітів у різних виробників може дещо відрізнятися. І ми рекомендуємо обов'язково заливати лише рідний електроліт від виробника або його повний хімічний аналог, про який точно відомо, що він підходить. Якщо ви залієте акумуляторний електроліт, ефект ви бачили. Якщо ви залієте електроліт від оксиметра з електродами іншого типу, то оксиметр або не калібруватиметься, або вона вдасться його калібрувати і щось вимірювати, однак ресурс електрода буде меншим, тому що підуть небажані хімічні реакції металів із електролітом іншого хімічного складу. Тому ми радимо купувати оксиметри лише в тих магазинах, де до них є розхідники. Економія 100 гривень не варта заміни нового електрода, який коштує значно більше. В нашому магазині є електроліти від всіх виробників оксиметрів, дилерами яких ми офіційно є. А також є лінійка електролітів від українського виробника Йохім. Ці електроліти повністю відповідають за хімічним складом, оригіналом від виробників. І протестовані в нашому сервісному центрі на повну сумісність з оксиметрами тих чи інших марок. Звертайте увагу при придбанні оксиметра на наявність розхідників до нього, запасних мембран та запасного електроліту та можливості їх привезти за потреби. Рекомендуємо купувати оксиметри саме в маркеті вимірювальних приладів 7 Вольт. У нас один із найширших виборів оксиметрів в Україні. Моделі під різні задачі, з різними електродами, з різною довжиною кабеля. Також у нас завжди є в наявності розхідники до них, зокрема електроліти та мембрани. У нас є сервісний центр з кваліфікованими інженерами та хіміками, які допоможуть вам розібратися з вашим оксиметром, якщо щось не так. Якщо електрод можна відновити внаслідок неправильного використання, ми зможемо його відновити. Дякуємо вам за увагу. Не економте на розхідниках. З вами був маркет вимірювальних приладів 7 Вольт.